Стартап від Дніпропетровського університету залізничного транспорту. 25 співробітників вишу сьогодні отримали ордери на квартири у новісінькому будинку. Троє з них – учасники АТО. Аби покращити житлові умови викладачів, трудовий колектив реалізував проект, аналогів якому в Україні немає. За 2 роки на території університету залізничного транспорту звели 11-поверхівку. Новосельці й досі не можуть повірити, що відтепер матимуть власний дах над головою. Радісними емоціями вони ділилися із нашою Анастасією Плющовою. Ранок в університеті розпочинається з урочистого вручення ордерів новим мешканцям квартир. Рішення конференції трудового колективу пояснюють просто. Заробітна плата викладачів не дозволяє купити комерційне житло, тож, об'єднавши зусилля, складний проект вдалося втілити у життя без використання державних коштів. Ми, по суті, реалізували соціальний проект колективу. Значить, ті, хто міг, зібрали на свої кооперативи і дали ще відсоток на те, щоб ці люди, котрі сьогодні отримують безкоштовно, отримали безкоштовні квартири. І таких квартир буде біля 50. На місці цього красення ще 2 роки тому була занедбана довоєнна лазня, а сьогодні щасливі власники заселяються у власне житло. Один із таких – Павло. Він тут навчався, а зараз працює. Разом з дружиною мешкали у студентському гуртожитку. На захист України Павло став у 2014-му. І вже після демобілізації дізнався про те, як йому пощастило. Были незабываемые эмоции, потому что никогда не ожидали, никогда не думали про то, что получим вот такое жилье, квартиру бесплатно от университета. Павло тепер житиме на 8-му поверсі, а його колега Віталій – на 9-му. Зараз він виконує обов'язки завідувача кафедри, а в позаминулому році одразу після Дня Незалежності отримав повістку. Жінка з 5-річним сином чекала на коханого, а сьогодні ми стоїмо вже у їхній квартирі. Стіни є, ордер в руках, друзів багато. Думаю, як-то спільними зусиллями осилимо це все, піднімемо, достроїмо і все буде добре. Оно как-то постепенно приходило, осознавалось, ну, я ще не осознавалось. Для мене поки що це все чужое, я ще не можу це осознати як своє. Протягом року будинок знаходиться в експлуатації, всі комунікації підключені. На території університету залізничого транспорту знаходиться вже 10 житлових споруд. Обслуговує їх комунальний відділ вишу. Ми готуємо договори на квартплату, где записываем фамилию владельца и сумма к оплате. Также готовим договора на вода и водоводведение, то есть канализация, которую мы чистим регулярно. И отдаем людям, пожалуйста, пускай живут, оплачивают. Своїм досвідом втілення таких соціальних проєктів керівництво пишається та не проти поділитися зі всією Україною. Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини 11-го каналу.